124 постраждалих, 70 з яких досі у стаціонарі. Стан більшості пацієнтів оцінюється як середньоважкий. Отруєні з 9 регіонів України. Нині вже є результати масштабного епідрозслідування. У 18 дітей, що захворіли під час фестивалю у Кам'янці, лабораторно підтвердили дизентерію. Діагноз на сьогоднішній день ми виставляємо – дизентерія. Збудником є Шигела зони. Епідеміологи припускають, у ресторанно-готельному комплексі «Ксенія» нехтували санітарно-гігієнічними правилами. Не у всіх працівників були медкнижки, овочі ж закуповувалися на ринку без документів, що підтверджують їхню якість. Збудника дизентерії знайшли у харчоблоці закладу, де готувалася їжа, у тому числі і для учасників фестивалю. Де ми знайшли? В основному це був холодний цех. Полиця – холодний цех, вага, дошка – овочі сирі, це той дошки, де обробляються овочі, нарізаються. Кран, раковина, це також в холодному цеху. Миска, грязний посуд, полиця металева, також в цьому цеху. Мікрохвильова піч, зовнішня поверхня. Епідеміологи наголошують, симптоми дизентерії – висока температура, діарея, різкий біль у животі, нудота – можуть з'явитися не одразу після інфікування. Лікування ж від цієї хвороби може бути досить тривалим та передбачає тижневий медичний стаціонар. Лікуватись треба серйозно, тому що такі речі, як випадіння прямої кишки і так далі, це складні речі, це ускладнення дизентерії. До того ж можна залишитися носієм дизентерії. До місяця гостре носійство може бути. Власниця готельного комплексу «Ксенія», що у Кам'янці-Подільському, Галина Локай, переконує, приймає у готелі учасників мистецьких заходів регулярно. І така оказія тут відбувається вперше. Харчування було як завжди, і продукти, як завжди, купляються в одному місці. Від себе вину не знімаю, тому що я не знаю, що в тих було в продуктах, які я купляла. На своїй сторінці Facebook Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Сімашкевич просить вибачення у всіх учасників фестивалю за такий прикрий інцидент. На думку ж епідеміологів, це був один з найбільших спалахів дизентерії на Хмельниччині від 2005 року. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.